Для Дениса спорт – це життя. Він взагалі не уявляє себе десь інде. І відколи себе пам'ятає, завжди приділяв йому найбільшу увагу. Тренажерний зал як рідний дім, друзі-спортсмени, а силові змагання – черговий крок до мети та успіху. У минулому Денис – футболіст. 5 років поспіль – фітнес-тренер і вже 1,5 роки – справжній фанат поверліфтингу. Це вже моє життя, тому що давно багато людей з мене сміялися, тому що я грав у футбол. І постійно, коли приходили до нас Сергій Шустер або Богдан Віговк, які зараз займаються пауерліфтингом, це вони мене втягнули в цей вид спорту. І постійно казав, та навіщо ви берете, тягаєте на один раз там з великими вісами, поламаєтеся. І це вони постійно мені споминають. Зараз це моє життя. Перші змагання хлопця з поверліфтингу відбулись на Закарпатті у Виноградові, але він не зупинився і пішов далі. Торік взяв участь у Кубку України з цього виду спорту і став бронзовим призером. Цього року вже на чемпіонаті України в сумі триборства, що відбувся в Коломиї, посів 3-е місце. Однак поїхав туди не сам, а з командою. Був досить сильний чемпіонат України. Треба сказати, що спортсмени з України є найсильнішими у світі, тому боротьба була досить високою і запеклою. Представниками з нашого міста було 3 людей. Бережник Денис, Міговк Богдан і Сергій Шустур. Всі, безумовно, покращили свої результати на цих змаганнях порівняно з попередніми. Я задоволений виступом всіх спортсменів. Думаю, що вони тим самим будуть залучати, своїм прикладом залучати більше людей до спорту. Змагання були дуже важкими, тому що було багато дуже учасників в кожній з вісових категорій. Дуже добре, що добилися 3-го місця своїм тренером. Саме тренеру і своїй команді і завдячує Денис також всім небайдужим хустянам, які весь час підтримували його на шляху до успішного результату. Без Андрія я б сказав, що не було б нічого. Тому що якщо б я собі писав тренування, я думаю, що то б було 50%. Дуже велику роль відіграє в тому, що він мотивує мене. Багато мотиваторів тут є в залі, я дуже теж вдячний їм. Якщо б не вони, не казали «давай, не здавайся», то здавався б. А так, дуже вдячний. Команда, яка у нас є в місті, є дуже дружньою і там є присутній командний дух. Навіть якщо дехто не виступає з хлопців, але все рівно атмосфера в залі така панує дуже дружня і дуже підтримуюча. Саме до Дениса перспектива є дуже велика. Є у нас виконати найпершочергово це звання майстра спорту України, а потім будемо бачити. Всі дані є для того, щоб стати чемпіоном. Абсолютно всі дані є. Наразі хуська команда пауерліфтерів – одна із кращих в області.